Вибачаємося. Справа Солтянська, клопотання були прокурор, я висос. Чого я, доброго дня. Включайте. Судова засідання оголошує тебе, поэтому сьогодні судовому засіданні продовжую розглядати справа. Цивільна, позивач у нас Геращенко Сергій Вікторович, відповідач. Вовк Богдан Вікторович, інспектор, лейтенант поліції 2-го батальйону 3-ї роти, управління патрульної поліції в Харківській області. Позов на адміністративний позов, розв'язкове знання, постанова, яка винесена протиправною, скасування закриття справ та адмінпорушення. Перевірка як учасника процесу. Секретар, прошу доповісти, хто не з'явився, якщо не з'явився, причин їх не є. Судовий процес фіксується фіксуєте засіб Котуля? Суд встановлює всіх учасників судового розгляду. Є у нас позивач Геращенко Сергій Вікторович. Є в залі сесії? Так, я. Займайте місце мікрофону. Це документ, який посвідчує особи, є у вас? Да. Судовому розпоряднику надайте. Підходьте до мікрофону, будь ласка. Да. Встановлю вашим пікні дані. Назвіть правильно ваше прізвище, ім'я побачу. Геращенко Сергій Вікторович. Число, місяць, рік народження. 25.03.93. Місце народження. Харківська область, Великобрилицький район. Населений пункт? Червона Хвиля. Польова 31. Місце роботи, освіта? Освіта технічна, офіційно не працює. Ви стоїте в центрі зайнятості як безробітні? Ні. Адреса місця реєстрації проживання? Харківська область, Великобрилицький район, село Червона Хвиля, Польова 31. За цю адресу ви зареєстровані, за цю адресу ви проживаєте, так? Да. Скажіть, будь ласка, судову повістку УФАЛу ви отримали? Да. Скажіть, будь ласка, у нас є електронний суд. СМС-повідомлення, ви заяву про отримання СМС-повідомлення писали, ні? Ні. Секретар писав? Ні. На отримання СМС-повідомлення. Ну, мається право скористувати, щоб іменно було більш зручніше вам отримувати СМС-повідомлення через електронний суд, написавши про це заяву. Це зрозуміло? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, перед тим, як продовжити розгляд справи, чи є ось якісь заяви про питання? У нас відкрите судове засідання і є присутні сторонні особи, законом дозволяється, чи є у вас представник, чи немає, скільки підготовчому судовому засіданні, ніяких клопотань ви не заявляли і стверджували, що ви самостійно будете представляти свої інтереси. Ну, представник мій. Представник, у вас безкоштовна правова допомога чи угоду укладена? Да, будь ласка, можете. Угода. Угода. Документи, які посвідчують, надайте на адресу суду. Є ордер. Манько Олексій Михайлович, посвата. Ви в реєстрі є? Обов'язково. Суд встановлює ваші анкетні дані. Назвіть правильно ваше прізвище, ім'я по батьку. Манько Олексій Михайлович, адвокат, рада адвокатів Харківської області, Національна асоціація адвокатів України. У вас копія документа є цього чи немає? Ні, я вам оригінал до справи залежу. Ні, ордер є о цьому, щоб знятися, приєднати. Більше вимоги чинного законодавства, стаття 49 кодексу адміністративного судочинства не передбачає, у зв'язку з цим є неналежні. Ви не заперечуєте, щоб ваші документи могли відкрити? Там безпосередньо, де моє посвідчення, воно не передбачено, щоб розпочати справу, у зв'язку з цим я заперечую, тому що є там фотокартка моя. Повертайте, будь ласка. Геращенко Сергій Вікторович.
Ви пунктували угоду 3.03 сьогодні, так? Олексій Михайлович, скажіть, будь ласка, чи будуть у вас заяви, то можливо безпосередньо познайомити з матеріалом? Ознайомлення з матеріалом справи не потребую. Безпосередньо знайомив мене мій клієнт з усіма процесуальними документами в матеріалах справи, які містяться, які безпосередньо були викладені садом, судом. Є лише заява, яка безпосередньо надана, також буде Геращенко Сергію Вікторовичу. Ну, це після оголошення складу цього питання, так? Ну, так, заява про відносно клопотань раніше наданих. Інших заяв клопотань немає. Інших немає. Зрозуміло. Відповідач у нас Вовк Богдан Вікторович. Не зараз усіння? Ні. Немає. Оголошується склад суду. Головуючий суддя Рика Микола, секретар судового засідання КПН Калтина. Один. Відповідно до статті 36-38 Кодексу адміністративного судочинства ви маєте право заявляти відводи складу суду. Стаття 36 Кодексу адміністративного судочинства передбачає, що суддя не може брати участь в розгляді адміністративної справи, підлягає відводу саме відводу. Якщо він брав участь у справі як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, представник, адвокат, секретар судового засідання, або надавав правничу допомогу стороні чи іншим учасника справи в цій чи іншій справі. Якщо він прямо чи посередковано заінтересований в статті розвитку, якщо він членився близьким родичем, а саме чоловік, дружина, батько, мати, вітчим, мачуха, син, дочка, пасник, падчерка, брат, сестра, дід, баба, внук, внучка, усиновлювальник, член сім'ї або близький родич чи сторі, або осіб, які надавали стороні чи іншій правді допомогу в цій справі. За наявності інших охорони засумним попереджено судді. В разі порушення порядку висуді дорогі справи встановлено статтею 31 цього кодексу. Суддя підлягає відводу, також заявниці встановлено статтею 37. Недопустимо складання розгляду справи. Це первинне розгляд справи. Секретар судового засідання, відповідно до статті 38, підлягає відводу стільки підстав, що і суддя. Сергій Вікторович, скажіть, будь ласка, чи довіряєте в даному складу суду, чи вважаєте буде розглянуто справи? Олексій Михайлович, скажіть. Відводів немає, саме відводів немає. Оскільки заяв для відводів у відводі підстав не вбачається, суд ухвалив продовжити розгляд справи за даною стороною суду. Пам'ятки про процесуальні права судовий розпорядник ви вручили у нас Сергій Вікторович. Отримав. Скажіть, будь ласка, Сергій Вікторович, немає необхідності додатково роз'яснювати ці права? Ні, немає. У підготовчому судовому засіданні ви були присутні, ми також вручали передбачене статтею 40. 49 права і обов'язки, сторін 51, 54, 59 повноважних представника є, 71, 128. 71. Суд зазначає, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які ґрунтуються вимоги заперечення, крім випадків статтею 72. В адміністративних справах про протиправність рішень є або бездіяльність суб'єкта владних повноважень, що доказано про вміну свого рішення чи бездіяльності, поки на відповідача, якщо він заперечує проти адмінпозову. Ну так законодавство. Тобто це зрозуміло. Повторно вам роз'яснювати ці права не має необхідності, так? Голосніше, будь ласка, у нас голосування. Оскільки по клопотанням ніяких заяв клопотань немає, тому суд вирішує, у нас є неявка відповідача. Як зазначено, це у нас стаття 71, обов'язок доказання покладається на суб'єкта владних повноважень. У нас зазначена адреса була інспектор 2-го батальйону, 3-й роти управління патрульної поліції, лейтенант поліції Вовк Шевченка, 315, місто Харків. Це за місцем знаходження управління патрульної поліції, так? На адресу. Суд на адресу аркуш номер 34, 11 лютого направив судову повістку і копію файлу по цивільній справі. Є в матеріалах справи управління патрульної поліції. Вони отримали аркуш номер 23637 14.02.2020. Секретар судового засідання, скажіть, будь ласка, чи були якісь повідомлення, надходження, причини неявки або поважність неявки відповідача? Суд зазначає, на адресу суду надійшло декілька листів. Начальник департаменту поліції управління патрульної поліції Харкова області Альона Стрижак, Сергій Бондаренко, виконавець, рапорт, копія. Це
з документами ви маєте можливість ознайомитися. Відомо вам, що надійшли такі документи чи ні? Ні, не відомо. 27 лютого. Ну, клопотання ваше були, ми задовольняли її. Якщо є можливість, ви маєте право ознайомитись. Тому, будь ласка, думка у нас Геращенка Сергія Вікторовича, також представника Олексія Михайловича. У нас не з'явився, як ви бачите, відповідач. Причини неявки він не повідомляє. Також суд доповідає, що він не з'явився і в підготовці судового засідання. Так, враховуючи, що належним чином повідомлений, вважаємо за можливе проведення розгляду справи для всіх судових суд. Ви, Сергій Вікторович, згодні з такою позицією? Так, так. Наслідки неявки судового засідання. Оскільки у нас не з'явився, він не з'явився повторно судового засідання. Також, як пам'ятаєте, він є і підготовче судового засідання. Ніяких заяв про питань не надав, не надходило. Тому суд висловив думку позивача, представника позивача, керуючись статтею 205 КАС України, ухвалив можливо розглянути справу у відсутності відповідача, який повідомлено належним чином. Перед тим, як перейти до з'ясування обставин справи, дослідження доказів, клопотання, Сергій Вікторович, ви якийсь письмово говорите, у вас представник вважає заявити. Тоді слово надається Манько Олексію Михайловичу. Будь ласка, що у вас за клопотання? У нас заява у зв'язку з тим, що 11.02 було за відсутністю адвоката, саме мене, особа була введена в оман щодо розуміння вимог чинного законодавства з боку судді, тому склав він клопотання щодо витребування відеоматеріалів із управління патрульної поліції в Харківській області в підтвердження неправомірних дій поліцейського ВОВ. Але, враховуючи вимоги частини 2 статті 177 Кодексу внесення судочинства, обов'язок щодо доказання правомірності свого рішення, дій чи бездіяльності покладається на відповідача. Тому, враховуючи, що клопотання від 11.02.2020 суперечить вимогам чинного законодавства, даною заявою анульовується та відкликається зазначене клопотання. Дякую. Ну, і ми дотримуємося рішення Верховного суду, яке є незмінне і остаточне від 26.04.2018 року, 338/1/17 справа, в якому зазначено у разі відсутності у постанові про адміністративне правопорушення посилань на докази вчинення особистим правопорушенням, визначені статті 251, які від 252 він повинен був оцінити, виключно під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. Надання таких доказів в подальшому, от як зараз відбулося, їх належність та допустимість з огляду на факт відсутності в посиланні неможливе. У зв'язку з цим керуємося даною. Є клопотання, у нас по суті ми ще не розглядали. Ви підтримуєте дане клопотання? Да. Суд ухвалив приєднати дану заяву до матеріалу цивільної справи. І коли при дослідженні доказів дати їм юридичну оцінку, і як зазначив ваш представник, вирішити питання допустимість або недопустимість доказів. Інші якісь заяви про питання? Ні, це не більше. Оскільки ніяких заяв про питання немає, суд ухвалив перейти до з'ясування обставин справи і дослідження доказів. Починається дослідження, з'ясування обставин дослідження доказів вступного слова. Будь ласка, Сергій Вікторович, вам надається вступне слово. Суд заслухає вступне слово позивача або підтримка представника. В цьому слові учасники справи в усній формі стисло викладають зміст і підстави своїм вимогам. Тому, будь ласка, по обставинам справи. Сергій Вікторович, вам надається можливість виступити. Тобто, фактично, що ви написали? Правила дорожнього руху не порушував. Все написано в заяві. Підтримую все, що там написано. Тобто ви зазначаєте обставини, які викладені адміністративною позовом, правильно зрозумів суд? Так, да, так. Да. Там обставини справи, і ви зазначаєте, що правила дорожнього руху ви не порушуєте. В зв'язку з чим ви що просите? Скасувати постанову, закрити справу про адміністративне правопорушення. Все ви висловили вступному суду? Да. Будь ласка, представнику також надається можливість юридично обґрунтувати, як ви вважаєте, що
Сергій Вікторович, юридичну необізнану особу, у вас фактично немає юридичної освіти. Тому, будь ласка, Олексій Михайлович, ви можете також уступне слово скористатися. Відповідно до статті 252 Кодексу України про адміністративні правопорушення, поліцейський зобов'язаний був оцінити ті докази, яких він повинен був зібрати у розгляді даного адміністративного матеріалу самопровадження. Відповідно до даної постанови комісії матеріалу справи є незрозумілим, чому суд витребував оригінал. Ми надали до суду оригінал даного постанови. В ній зазначено, що у додатку номер 9 до постанови не додається жодного доказу. Це свідчить про те, що особа посадова, виконуючи свої посадові обов'язки, не виконала вимоги статті 251, не зібрала жодного доказу, крім того, який вона повинна була оцінити в даному адміністративному провадженні. Слід звернути, що відповідно до розгляду справи він відбувався за адресою, яка зазначена місто Харків, вулиця Москалівська, 102А, і в даному ж проміжку нібито особа керувала транспортним засобом, що самовиключає підстави вважати, що даний транспортний засіб взагалі просто пересувався, у зв'язку з тим, що якщо зазначити цю фабулу даної постанови, в ній зазначено, що нібито особа рухалася при наявності двох смуг для руху в одному напрямку, що суперечить та виключається тим, що особа не рухалась, тому що вона знаходилася біля будинку 102, і розгляд справи фабулу постанови, що заклав працівник патрульної поліції. Да. Частина 2 статті 122 взагалі не вбачається дане правопорушення без зазначення простору, де повинна була хоча б до нього залучити повинен був він схему, в якій зазначити, що в даному там є працівником зазначений нібито, так, суд досліджує, яке було порушення пункти правил дорожнього руху. Він в цій частині, що ви можете сказати? Дане правило порушення дорожнього руху мій клієнт не порушував. Більш того, в даному проміжку ділянки він не рухався в даному проміжку ділянки. Жодний матеріал до даної постанови не свідчить, що дана особа там керувала за кермом даного транспортного засобу. Поліцейський не скористався своїм правом щодо надання відзиву, в якому він би надав дані документи. Да, дійсно було надано вами там ухвалу про витребування доказів, але відповідно, незрозуміло, чого Великобородицький суд не розуміє, що є рішення і наказ, який консолідує всю Україну, і у разі відкриття ухвали про відкриття провадження, якщо постанова направляється до виконавчої служби, вони надають подання і відзивають дану постанову. Все це вже місто Україна все вже знає. На жаль, сюди ще не дійшло. Так. Ну, в чому питання? Ми пояснення дамо, в чому питання зазначав. І ми ставили питання, оскільки декілька було звернень, телефонної розмови у нас в виконавчій службі, чи знаходиться, чи не знаходиться. Ми скажемо, хто ви що, зробить запит. А ми скажемо, повинна бути, якщо подана позовна заява, і ми надали на відповідача, ми вам пояснювали також, сходіть, щоб не була нарахована подвійна сплата штрафу. Розумієте, що просто? ВДВС, як ви зазначили, вони стверджують, що знаходиться, у нас ніяких доказів немає. Останній розділ. З чим? Ми розуміємо суд цю позицію. Не зупиняє, я за те, щоб сказати. Ми направили до відома фактично, щоб воно було відомо ВДВС, що дійсно розглядається по суті спір і ніякого супроводного є. Там потребування. Да, і крім того, це буде порядок дослідження, ми дамо оцінку. Якщо достатньо, як ви вважаєте, що оригінал стверджує матеріал справи, але ми будемо Це є стрічка, яку безпосередньо видала посадова особа, безпосередньо особа. І саме даний стрічка є, не читав, розумієте? Оцей даний процесуальний документ, де оскаржується. Розумію. Саме і цьому повинен також надати суд оцінку, що особі надають такий документ нечитабільний. Розумієте, в чому питання? Він нечитабельний. Да, уже це є підставою скасування даного документу. Ми зазначили стаття 77, зразу ж перед тим, як частина, що частина 2. Належні докази, але суд є для з'ясування і повноти розгляду справи по цій категорії справи, суд має власне ініціативи для огляду і дати оцінку даному документу. Це вірно, бути неупередженим, ви скажете, щоб яким-то зацікавленим суда зацікавився немає.
або щоб не повноти. Оскільки у нас і раніше були такі факти, прізвищ, ім'я, батькові немає посадової особи. Це добре зазначено. Ми будемо зараз досліджувати, вас зрозумієте, і ви порозумієтесь в позиції суду. Ще, позиція, будь ласка, суду, да, Олексій Михайлович, будь ласка, вступного слова. Якщо достатньо вважаєте, то ми перейдемо. Ну, да, давайте більш детально. Ваші вимоги вступного слова, що ви прохаєте? Відповідно до статті 286, суд вже повинен був виконати вимогу, і там 10 день з дня відкриття, на жаль, 2 місяці вже чомусь об'єктивність чомусь полягає. Ми просимо скасувати. Розумію. І закрити адміністративне право. Повинно бути два райони, 8 суддів, у нас фактично. Ну, це наше проблема. Розумію. Сусідній район, зараз я сусідній розглядав, 120 мені з кримінальних проваджень надійшло. Добре. Три повинно бути, один суддя, ми зазначаємо. Але добре. Зараз передній обід. Обід? Вже немає. Зрозуміло. Заслухав суд вступне слово, тому оскільки ніяких заяв клопотань не надійшло, суд відповідно до кодексу адміністративного судочинства переходить до порядку з'ясування обставин справи досліджень доказів. Досліджень доказів під час розгляду справи повинен безпосередньо дослідити докази у справі, ознайомитись з письмовими електронними доказами, висновки експертів, пояснення учасника, вигляд заяви, також покази свідків, оглянути речові докази. Тому, будь ласка, про порядок з'ясування обстоятельств дослідження доказів. Хоча цей порядок був встановлений в підготовчому судовому засіданні. Гращенко Сергій Вікторович і Олексій Михайлович, будь ласка, який ви вважаєте необхідно застосувати порядок з'ясування обстоятельств дослідження письмових доказів? Єдиним доказом того, що ми не порушували, є дана постанова і відсутність на нього відзиву, який підтверджує і дійсно було б не спростовувало вимог статті 77, за якою посадова особа зобов'язана надати докази суду винуватості особи із збір даних документів, які підтвердився законом. На жаль, даного не зроблено, тому дана постанова, відповідно до вимог чинного законодавства, сталої практики Верховного суду новотворена, є підставою для скасування такого акту індивідуальних дій. У зв'язку з цим просимо задовольнити дане клопотання і даний позов і скасувати дану постанову. Щодо статті частини 3 статті 77, це окрема категорія справ, відповідно 286, суд не має права збирати докази винуватості. Дану оцінку вже є Верховна Вища Рада Правосуддя надала. Тому ви не плутайте, будь ласка. Наталі, дякую. Будь ласка, Сергій Вікторович, будь ласка, ви згодні з пропозицією? При таких обставинах суд висловив вступне слово, ухвалив перейти до дослідження письмових доказів, а саме ті документи, які надані позивачем. І крім того, суд зазначається вже і пояснив Олексій Михайлович, оскільки ви не отримали відзиву на позовну заяву, так? Ні. Фактично стверджує, що відповідач не скористався своїм правом, фактично, а в апріорі не скористався, значить він погодився з обставинами, які виконані позовну заяву. Так зрозумів суд? Так. Так і закон. Переходимо до дослідження доказів. Підтвердження до позовної заяви Геращенка Сергія Вікторовича було додано. Паспорт Геращенка Сергія Вікторовича. Оригінал ви надали на адресу суду, з якого вбачається ваше прізвище, ім'я, по батька. Ви є громадянином України, зареєстровані. Червона хвиля польова 31. Тобто за місцем вашої реєстрації ви звернулись. Тобто там населений пункт розташований на території Великобузького району. Аркуш номер 5. Стрічка, як зазначив у нас Олексій Михайлович, це фактично постанова, яка була винесена відповідачем, працівником поліції, так? Так. При яких обставинах, коли? От ви надали аркуш номер 5, оскільки мовою оригіналу стягнення все нечитабельне, зафіксовані нечитабельне, камера 2308 синього кольору, серія нечитабельна, дата 02.11, більше не цито, місце нечитабельне, посада. Борда нечитабельна. Особа щодо справи Геращенка, сер транспортних.
транспортний засіб, номер марки нечитабельна, 08-17-56, вулиця 102А. Підпис осудок, яка висунена постанова, Богдан Вікторович. Підпис, яка притягується до адміністративної відмови. Платник Геращенко Сергій Вікторович, сума 420 призначена, стаття 122, частина 2, фабула. 2.11.18, вулиця М. Оскалівська, 102. І все. Ну, будь ласка, судовий розпорядник, підходьте. Документ от є у нас, і надайте для огляду стороні, а саме Манько Олексій Михайлович, Герасенко Сергій Вікторович. В оригіналі ось є, який документ було надано позивачем для подачі позовної заяви. Підходьте, будь ласка, Сергій Вікторович. Ну, мова оригіналу. Ну, шановний суд, зазначаємо те, що ми зняли і там є у нас є копія, да, яка читабельна, а те, що з ним знищили його, знаходячись у матеріалі справи, ми фіксуємо це, да. Все, що зазначив суддя, це вірно. Таким шляхом, у зв'язку з тим, що можливо і 10 днів 268-го, бо це псується, оця стрічка, і на клей не потрібно було, в зв'язку з тим, що клей, він знищив те, що було в нею напечатано. Ви його знищили, речовий доказ, прошу залучити копію, якщо читали. Ну, фактично, да. Ви знімали, в чому, якщо є. Ні, ви її приклеїли на клей. Ні, чого, знімали ми з другого. Копія читабільна є. З другого, зараз будемо далі, якщо немає, ми добивалися, дебали. Ми коли направляли стороні і вимусили, ні, далі. Із копії документів там було читабельне, знята копія. Так, воно читабельне було. Я не розумію, чому воно у вас знищилось так. У нас читабельне, бо ми не змогли зробити цього. Далі, ну ви зрозуміли, в чому питання. Да. І це зазначає суд, і ви, тобто, що дійсно, ну, що маємо, то маємо. Ну, що день не нашого. Давайте, ці документи. Судове розпорядження. Ну поверніть, будь ласка. У нас є читабельна, але я щось не зрозумів, там немає. Не у вас. Зараз ми будемо. Давайте засвідчити. Будемо досвідчити. Акт номер 6. Була надана позовна заява, копія паспорта, примірник постанови, оригінал, позовна заява, примірник постанови для відповідача. Надійшло документів 9 аркушів. Винесено було фало про відкриття провадження, і суд відкрив провадження, розглянув загальне позовне провадження для заслуховування сторін. Інспектору батальйону направлена судова повістка, аркуш номер 13, і виконана 11 лютого на 15 годин. Також аркуш номер 4, Геращенко Сергія Вікторовича, на 11 лютого 15 годин. Тобто ви були присутні у залі судового засідання. Підтвердження, що аркуш номер 17, інспектор батальйону, отримали 21 січня на 17 є Терехова і Геращенка СВ Польова. Отримала мати. Ну, ви з'явилися судового засідання. Аркуш номер 19. Суд вручив вам пам'ятку про це не право. Ви не заперечуєте, що вам ці обставини, тобто суд роз'яснював. Ваші права і обов'язки передбачені кодексом адміністративного судочинства. Вам не було заявне клопотання. Розписка про ознайомлення з матеріалом справи. Пам'ятаєте? Ви ознайомлювалися. Тим клопотання було написано витребувати УПП Харківської області відомого порушення відео з камер поліцейських, а також рапорт патрульна ВОК Богдана Вікторовича поліції батальйону управління поліції в Харківській області Шевченка 315. Від оточому судовому засіданні ви були присутні. І ви роз'яснювали, тобто пояснювали суду обставини справи, тобто події, яким чином ви рухались, яким чином була зупинена, що проходило у вас фіксування. Ви одразу ж оскаржили ці дії департамент поліції. Через вихідні фото. Ну, напротяг, як певна строку, тобто. Да. Скористалось. Було прийнято рішення, після цього ви звернулись до суду, так? Так. В підтвердження цього ви надали відповідь департамент патрульної поліції Сергію Геращенко. Шановний пане Геращенко, відповідь датована 13 листопада. Давав відповідь у вас Размік Оганісян. Було таке так? Ну, бумажку, так. Да. Підпис не, його. Бумага, це лист було направлено на вашу адресу, так? Ну, так. Ну, є.
мовою оригіналу. Керівництво управління патрульної поліції в Харківській області було проведено перевірку за фактами викладених у вашій скарзі 4.11.2019 року. Події мали 2 листопада. Ви звернулись... Субота. 4. Проведено становище 2.11. Порушення пункт 11.5 ПДД України. Прикерування автомобіль Volkswagen LT35 А6387 за адресою Харків, вулиця Москалівська, в районі будинку 102А, відношення інспектор роти номер 3 батальйону номер 2 лейтенантом поліції Вовк була винесена постанова про відповідне адміністративне стягнення про справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Зафіксовано в неоперативному режимі за частину 2 статті 122. І накладене стягнення в розмірі 420 гривень. Ну, такі події мали місце. Тобто складалася постанова. Друга, зупинивши висовказаний транспортний засіб, інспектор роти 3 батальйону 2 підійшов до водія, привітався, рекомендувався та пояснив суд порушення. Пред'явили відео про порушення для знайомих. У відповідності до вимог пункт 2.4 попросив пред'явити для перевірки документи в пункті 2.1 ПД України. Ну, обставини зазначаєте. Це в ході було... Трошки не такі. Ви тривалий час не пред'являли посвідчення. Описує це за підписом начальник департаменту патрульної поліції. Так? Повідомляли, що телефонуєте на гарячу лінію. Згодом ви ж таки пред'явили документи. В сказі ви сказали, інспектор не пред'явив посвідчення. Дана обставина спростовується відеозаписом. На вимогу водія інспектор Вовк пред'явив своє службове посвідчення. Після встановлення повідомив, що буде розглядати справу. Роз'яснив положення статті 63, статті 307, 308, а також передбачено статтею 268. Право та порядок строку скарження постанови. Було опитано вас, ви надали усні пояснення. Спочатку повідомляли, що в правому ряді припарковані автомобілі. Потім сказали, що необхідно було здійснити розворіт після моста. Також наголошував, що для здійснення маневру повороту наліво заважав трамвай. На питання, чому завчасно не вімкнули покажчик повороту, не відповіли. В скарзі ви також сказали, я рухався в лівому крайньому ряду для маневру, а саме повороту лівий сигнал поворот не вімкнув, тому що до самого повороту було більше 100 метрів. Переглядом відеозапису про порушення дійти висновку, що обставина, яку вказує скаржник, не відповідає дійсності. Пункт 11.5 ПД України вказує, що на дорогах, які мають дві і більше смуги, це пункт, який вміняється в постанові зазначено, напрямку виїзд на крайню ліву для руху в цьому ж напрямку дозволяє, що якщо праві зайняті, а також для повороту ліворуч, розворота або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги в одностороннім рухом в населених пунктах, коли це суперечить правилам зупинки стоянки. Переглядом відеозапису з відеореєстратору патрульних встановлено, що 2.11.19 місто Харків водій автомобіля Volkswagen LT35 державний номерний знак А6387 на рухався в лівій смузі для руху при вільній праві. 12.11.19 ви з'явилися у ПП та надали відеозапис з відеореєстратора. Переглядом відеозапису було встановлено, що дане відео не має жодного відношення до вказаної справи. Відеозаписи ви в інший день демонструєте ви, як рухались на власне авто та надаєте додаткові пояснення по ситуації. В скарзі ви просили розглядати скаргу вашої присутності, тому вас було запрошено 13-го до УПП. 13-го ви з'явились до кабінету номер 413, де було досліджено всі наявні матеріали. Також ви надали додаткові усні пояснення по справі. На питання, чому одразу не повернуло необхідний поворот, відповіли, щоб не створити аварійну ситуацію. Переглядом відеозапису про порушення дана обставина не знайшла свого підтвердження. Звернувши увагу на надані пояснення вами в скарзі про розгляд справи дослідження всіх матеріалів, 13-го було виявлено розбіжності, ймовірно, з метою уникнення адміністративного злочину про порушення. Потім розділ справи 2.11 ви неодноразово здійснили дзвінки на гарячу лінію 102, повідомляю, що злякали за себе, що дії патрульної недопустимі. Переглядом відеозапису порушень дії працівники патрульної поліції не було виявлено. Після винесення постанови інспектор Вовк почав ознайомлювати з рішенням про прийняття до своєї даності
а також запитувати, чи отримаєте копію постанови під підпис. Проте, ви не звертали увагу на знайомлення, відволікались на телефонні дзвінки, тому інспектор сприйняв ваші дії як відмову від отримання копії постанови. Порушень дії працівників патрульні не було виявлено. Ви зараз або підтвердження, або спростування. Лист це надає начальник після проведення перевірки за вашою скаргою. Перевіривши законність, обґрунтованість, винесення постанови, керуючись пунктом 1 статті 203, перевірився УПП в Харкові, ДПП прийняло рішення постанову про адмінстягнення по справі про адмінправопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовано не в автоматичному режимі серії, є акт номер 169-736 за частину 2 статті 120, залишити без змін. Скаргу без задоволення. Також роз'яснив, не згоди прийняти, ви маєте право сказати відповідно до вимог діючого законодавства. З повагою начальник, ну, заступник підписав Василь Орленко. Так написав. Це датований лист 13.11.2019 року. Це вам надали таку відповідь, так? Так. І ви її надали на адресу суду. Так. Будь ласка, по даній відповіді ви маєте дати пояснення. З чим ви згодні, чим ні. Якщо ні, то Олексій Михайлович також можете ви обґрунтувати. Це роз'яснено справи йому альтернатива, так? Або до суду звернутися, або до департаменту вищостоящого. І ваш клієнт звертався, так? Виконав вимоги закону. Так, дана скарга була подана, відповідь отримана. За наслідками відповіді вони є необ'єктивними. Було подано відповідні документи, вже дана особа не працює в управлінні патрульної поліції, і хто підписував дану фальсифікат, також не працює в даному управлінні патрульної поліції, департаменту патрульної поліції. Тому все викладено є таким, що не відповідає дійсності, у зв'язку з цим є необ'єктивним і суперечить дійсним обставинам справи. Ну і що спростовується тим, що якщо ви там перебували в місті Харкові, у даному у нас ділянка, вона дуже вузька і вона не має взагалі там дві, там у нас трамвай. Це поліцейський чому не надає? Щоб себе не підставити двічі, бо вже кримінальну відповідальність він собі заробив. 366 статтю. Ну розуміємо, для суду, ми все сказали, що должно бути рішення не законне, а й законне, ну і справедливе. І для об'єктивності картини, тобто події, де мало місце. У нас в районі, якщо вуличку, ми в принципі знаємо. А це, де мали подія, відтворення, але у вас є якісь відеозаписи? В місті Києві вже розробили план, в якому зазначається до суду, перекріпляється постанова і зазначається, згідно статті 77 повинен поліцейський, дана постанова вважає неправомірною. Все, такий позов буде в майбутньому надаватися до всіх судів. Щоб не витрачати і не марати в бумагу. Ну тоді в чому питання? Тоді ж є і термін 10 годин. Розумієте? Для цього ж робилося це право. Чомусь судді їх не виконують. Ні, ну це Великобородський. У мене є практика Київського районного суду. Ми по московському коливали де, а для об'єктивності розгляду скарги підуть і скажуть на об'єктивну розгляду. Це не кримінальна справа. Скасування. Розумієте? Розуміємо. Не кримінальна справа. Але суд не порушував вимоги закону. Ну, це ж не на моїй вирішення. Аркуш номер 24. Є слідуючі відповіді. Департамент патрульної поліції. Шановний пане Геращенко, управління патрульної поліції в Харківській області, департаменту патрульної поліції було отримано попитання щодо надання 4.12, це видають вже черговий лист, на адресу вами відеозапис, рану відеореєстраторів, працівників, зроблених під час події за вашим участі. Вам копію відеозапису. Ви звертались? Я звертався. До департаменту? До департаменту звертався. Відеозаписи з нагрудних камер інспекторів патрульної поліції містять конфіденційну поступову інформацію. Про інформацію є інформація з обмеженим доступом. Крім того, деякі фрагменти відеозаписи нагрудних камер містять сукупність відомості про фізичну особу, за яким особа може конкретно ідентифікована. Така інформація віднесена до персональних даних. Відповідно до частини 2 статті 14 про захист персональних даних поширення дозволяється без згоди суб'єкту даних виконавчого органу закону і лише в інтересах національної безпеки, добробуту та прав людини. Ну, норму права вони зазначили разом з тим, що доступ до закладу інформації може бути надано в межах кримінального запитом слідчого, ухвалу слідчого, суддя або суд. На жаль, управління не може повністю задовольнити вашу заяву та надати копію відеозапису з нагрудних відеореєстраторів.
працівника управління. Але ви можете ознайомити заявлення до запису в службовому кабінеті відділу зв'язку з комунікацією за адресою Шевченка 315, кабінет 210. З повагою, начальник Разміх Оганістян. Дійсно така, тут зазначено, що отримано клопотання і вам надали таку відповідь. І ці обставини ви підтвердили під оточим особливим засіданням. І можете по цим обставинам зазначити дане. Ще раз от ви зазначили, що управління патрульної поліції проявляє нігілізм. Ця особа не працює в даному управлінні патрульної поліції завдяки тому, що він трактував вимоги чинного законодавства на свій лад. Особа звертається побачити свої персональні дані, а їм відмовляють, що ви бачите, там є персональні дані. Ну це ж глузд і вже непорозуміння завдяки чинного законодавства. От, будь ласка. Ну ви так зазначили, та суд буде давати оцінку. Тобто відповідь ви отримували і ви її додали до суду. Так? Да, да, все. Протокол судового засідання у нас було проведено, підготовче судового засідання і призначено. Закрите підготовче провадження, справа до судового розгляду. На адресу Була Геращенка ви отримали особисто судову повістку і крім того було направлено файл. Так? Да. Управління патрульної поліції було направлено також УФАЛа до виконання. В частині надання певних документів. Інспектору батальйону 3-ї роти управління патрульної поліції була направлена УФАЛа і судова повістка 11 лютого на 3 березня о 11 годині. Також було направлено Великобузьке ДВС, отримано. Так, це значить в іншій справі ми знімали вже пізніше, то подивились. Що можу сказати, що підтвердження ви сказали, виготовляв, наклеював, це є оформлення справи судом. Повірте, це не я клеїв. Розумієте? На рішення 30-го з поправками, які були в даному році, заборонено клеїти, лише можливо закріплення за допомогою степлера або прошивки. Прошивка. На жаль, це лише прошивка. Лише. Так, ось вона. Є інструкція по ділопису. Ну, що маємо, то маємо. Причина бачили, ви ж бачили. До копії не було. Да. Ви стверджуєте, що у вас є копія читабельна. Да, так, да, ми ж з ними зрозуміли. Зараз, ну, тому тут звертався 12.02 для надання підтвердження копії, оскільки направляли туди, можливо ж там нам читабельність. Ну, у нас бо, є. Да, управління патрульної поліції. Це добре, що сторона знімає копії для себе. Значить, ситуація ж, це ви підказали, чи ви самостійно зняли це? Кого? Ось цей документ, я бачу, копія є документ. В трьох примірниках робилися всі документи. Трьох. Управління патрульної поліції отримало 14.02. Терехов отримала 14.02 інспектор ВОП. Аркуш номер 37, тобто повідомлено належним чином завчасно. Геращенко також ви отримали 14. Аркуш номер 39. Департамент патрульної поліції надає відповідь на виконання УФАЛу Великобузького суду від 11.02.2020 щодо витримання документів та відеозаписів. Управління патрульної поліції в Харкові області, департамент патрульної поліції надає вам копію рапорту, складеного інспектором батальйону номер 2, роти номер 3, управління патрульної поліції, департамент патрульної лейтенанта поліції ВОВ Віктором ВОВ Богданом Вікторовичем відносно події, яка мала місце 2.11.19 за участю Геращенка Сергія Вікторовича. Щодо відеозаписів, повідомляю вам, що відеозапис персонального відеореєстратора та відеозапис з автомобільного відеореєстратора відсутні, оскільки сплив термін їх зберігання, який становить 30 днів. Крапка. Начальник Альона Стрижак. Сергій Бондаренко видав. Зрозуміла суть відповіді? Так, зрозуміла суть відповіді, але згідно з вимог чинного законодавства, рапорти не є доказ по справі взагалі.
І згідно 283 статті, якщо б стережа Апельовна читала і хоча б знала, що згідно 283 зазначається не лише обов'язкові вимоги щодо там час, подія, місця, але зазначається технічний запит. Рапорт, він не читабельний, хоча фактично ми також... Ну, як і вся ця справа у них не читати. Ну, фактично всі документи, які матеріали справи, суд дослідив. Да. Тому, будь ласка, чи пояснення, доповнення або які-то уточнення. Вважаємо за доцільним враховуючи те, що було фактично знищено постанову, вона стала нечитабельною для суду. З простуванням є у нас копія, яка була зроблена з оригіналу примірника, яку надав поліцейський Вовк. У зв'язку з цим вважаємо за доцільне її залучити до Михайлі Ставиш. Надайте судовому розпорядженню. Дякую. Є. Там і фабула читати. Надо. Будь ласка. Є дійсно Харківського облдержінспектора, лейтенант поліції Вовк. Особа, щодо якої розглядається справа. Геращенко Сергій Вікторович, зазначена дата, місце народження, посвідчення водія, транспортний засіб. Тобто ви надали посвідчення водія, так? Зв'язково. Так, да, копію читати, постанову ж без... Розумію. Да. Підстави було зупинення, вам пояснювали? Справа була там після того, як я вже включив телефон, тобто тоді вже пояснювали. З моменту, як я зупинився і перший раз підійшов до мене інспектор, невнятно і просто от, чого я звернувся. Події наступного. Тоді ми не рахуємо, ви пам'ятаєте, подій мало в перше полонення, в другий? В перший. Перший. Дозначив 2 листопада, ви не заперечуєте, так? Восени було. Да, да. 8.17. Мабу, я не знаю. Харків, вулиця Оскалівська, 102А. Москалівська. Москалівська. Перенесена. Да, М залишилась, так. Mm-hmm. Да. Москалів. На Москалівській, так ви хочете? Так. Не було. Водій, керуючись ТЗ, транспортним засобом, при наявності двох смуг для руху в одному напрямку. Тут йде стрічка, так виходить, що в нього роздруковка була, так виходить? Так. Да. Ну, постанова. Ну, постанова, да? Постанова видається як в магазині як чек. Чек про плату, так? Да, да, да. Ну, тобто я не бачу, як вона складалася. Для руху в одному напрямку здійснює рух по лівій смузі, при вільній. Ну, перенесення правий смузі, чим порушує пункт 11.15 ПДР. Розумієте, яку вам провину? Я розумію, так. Порушення виїзду на край лівої смуги, принесення двох і більше смуг для пункту номер. Стаття, частина статті 122, частина 2. Прийняти по справі рішення сумі штрафу і накласти штраф 425. До постанови додається. Нічого. Крапки все. На підставі. А ви пропонували якісь пояснення, щоб ви надали? Ілі вам пропонували? Після по чого? Суті, при складанні правопорушення. Я інспектору казав, мені треба за мостом розвернутися на одну сторонку виїхати. В принципі, в мене ніхто не хотів слухати. Інспектора вели себе, як просто народі кажуть, борза. Для чого я звертався? Це раніше було, взяв знову поліція, повірте, вона чемна. Вибачаюсь, ні. Не всі, не всі. Скажемо, ну, так, можливо, не всі, так. Завжди. Ви наполягаєте, щоб було приєднано даний документ до матеріалу справи? Так. Да. Про таких обставин, оскільки дійсно у нас деякі пункти є оригіналу нечитабельні, ну, які було надано вам. Ну вони складали в двох примірниках, вам показували, в двох розписувалось чи в одному? Справа в тому, що постанова складалась без моєї участі, саме в автомобілі патрульних вони пішли, склали. Прийшли. Ви підписували чи ні? А? Ви підписували, підпис поставили? Патрульний, так, да, мені пропонував підписати, я не відмовлявся її підписати. Ну, зразу мені подзвонила друга патрульна машина. Постанову, Бог, підпис і за... Відмова. Я ж, Геращенко відмовився. Я ж пояснюю. Інспектор підійшов, каже, ви будете отримувати? Я кажу, так, да, буду.
Ну, в цей час я розмовляв і точний адрес казав другій патрульній поліції, яка визвала, яка повинна приїхати, була через 102. Ну, ви повідомили по 102, не може да. бути друга патрульна. Ні, це слідча оперативна група. Приїхали. І Вовк, друга, да? Да, Вовк розцінив це як відмову. Тобто, або така ситуація конфліктна, яким-то чином дав. Да, я визвав другу. І передбачено їми діючими, да? Так, це не потрібно. Поліція моніторинг, він профік, проїжджає. Вов це розцінив як відмову, він написав своєю ручкою відмову, сів і ну, все. Ну, думаю, рахувати, у нас теж в районі. І уїхав. Такі ж, вони всі однакові поліціянти. Сів і уїхав. Після того, як він уїхав, приїхали патрульні, сказали, я їм об'яснив всю ситуацію, вони сказали, їдьте, обов'язково обжалуйте, що ну, ніякі рамки в мене. Розумію. Тоді ви підтримуєте таке питання? Олексій Михайлович, щоб приєднати даний документ до матеріалу цивільної справи. Суд висновку сторін ухвалив приєднати даний документ до матеріалу цивільної справи і дати йому юридичну оцінку при постановленні судового рішення. Фактично ми дослідили всі документи. Будь ласка, судовий розпорядник, поверніть паспорт. У нас інші оригінал ордера, він приєднаний до матеріалу справи. Заява також приєднана до матеріалу справи, фактично всі клопотання ви вирішили. Перед тим, як поставити питання про закінчення, дослідження і можливості перейти до судових дебатів, з'ясування обставин доказів, ставиться обговорення питання, чи є у сторони можливість дати додаткове пояснення. Будь ласка, позивач Сергій Вікторович. Цей суд дослідив, чи можливо ще скажете клопотання, потім скаже суд опять безпідставно, або не задовольнив, або вийшов за межі своїх повноважень. Цей ми дослідили, який ви намагались довести свою правоту. Будь ласка, Олексій Михайлович, у вас. Так, шановний суд, вважаємо, що за можливо вже проходити до судових дебатів. Судові дебати, ще у нас заключне слово промови, так ми роз'яснимо. І в промовах можна посилатися лише на ті обставини і докази, які дослідував судовому засіданні. При таких обставинах, ну, ми норму права, оскільки у нас сторона є юридично обізнана, суд висновку сторін ухвалив закінчити з'ясування обставин перед доказів і переходить до судових дебатів. В судових дебатах кожному надається однаковий час. Першим надається слово позивачів, потім його представнику, оскільки відповідача немає, тому суд ухвалив в судових дебатах надати слово Геращенко Сергію Вікторовичу. Правила ПДД не порушував, тобто став жертвою, так сказати, неповаги патрульних міста Харкова. От і все. Що ви можете сказати? Якби я дійсно правила ПДД порушував, я оплатив його там на місці і все. А так я звертався в УПП і неодноразово, і зайшов до суду. Тобто свою точку відстоює і вважає себе. Все у вас судове дебати? Так, так. Слово надається представнику Геращенко Сергія Вікторовича Манько Олексію Михайловичу. Будь ласка, Шаріва. В повному офісі позивної вимоги зазначені даному позові. Просимо скасувати постанову поліцейського Вовка, закрити адміністративну справу. Врахувати в нарадчій кімнаті те, що посудна нова сама свідчить і є доказом того, що не було дотримано ані процесуальних норм, ані матеріальних прав. Ну, в зв'язку з цим 283 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає обов'язкове зазначення технічного засобу. Крім того, пункт 9 зазначає, що до даного постанови не міститься жодного доказу. Тим самим поліцейський на місці не мав жодного доказу, який повинен дослідити. Згідно статті 252 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та безпосередньо надати їм правову оцінку та винести обґрунтоване законне рішення. Як свідчать всі надані матеріалах докази про те, що поліцейським не виконані дані вимоги, не виконано вимоги щодо реалізації права на відзив, у зв'язку з цим він, особа, яка отримав, він погодився з викладеними обставинами і вважає, що його дії є такими, що підлягають скасуванню та визнанню неправомірності. У зв'язку з цим просимо, згідно чинного законодавства, прийняти законне обґрунтоване рішення та скасувати дану постанову поліцейського, як акт індивідуальної дії, винесений відносно Геращенка. Ну, вкратце все. Всі вимоги чинного законодавства зазначені. Рішення Верховного суду, яке
є ставлено незмінним на даний час номер справи 338/1/17. У зв'язку з відсутністю подій та складу, згідно до статті 247 пункт 1, просимо дану постанову скасувати і врахувати дану обставину, що саме ця підстава у відсутністю складу адміністративного правопорушення в діях особи, яку, на яку було складено дану постанову. Все, дякую. Все, у нас репліки можливо будуть? Ні, шановний суд. Суд видаляється до репліки влади, до прийняття рішення. Ну, чекали, що... писати резолютивно, якщо буде, то заберемо потім, що друзі, в общем, ми в області, це Харківська область, Великий Бурлук, суд. Обжалуємо постановлення, є такий поліцейський 2-го батальйону, 3-й роти. І як ви думаєте, ми ще зараз узнаємо саме рішення, ну я думаю, що ми опять вжарили этих поганых мусоров. Так что, народ, ждем решения, ставим лайки и подписываем на канал. Проголошено решение минулого Украины, решение Фортины. 3 березня 2020 года. Суд Харківського сходу голосуді Рикова, секретаря Капленка, позивача Геращенка СВ, відповідача не з'явився, розуміємо, що відкритому судному засіданні залі суду селища Велика Богу справу за адміністративним подано Геращенка Сергія Вікторовича до інспектора 2-го батальйону 3-ї роти управління патрульної поліції у Харківській області лейтенанта поліції Вовк Богдана Вікторовича про скасування постанови за справу про адміністративне правопорушення. Суд встановив. Суд вважає необхідним в порядку частини 3 статті 243 КАС України проголосити вступну та активну частину рішення. Повне обсяг рішення буде складено протягом 5 днів з дня проголошення вступної та активної частини рішення. На підставі виконання керуючи статтями 77, 439, 241, 247, 250, 251, 295 КАС України суд вирішив адміністративну позов Геращенка Сергія Вікторовича до інспектора 2-го батальйону 3-ї роти управління патрульної поліції у Харківській області, лейтенанта поліції Вовк Богдана Вікторовича про скасування постанови та закриття справи про правопорушення. Задовольнити скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване в автоматичному режимі серії ЄАК номер 169-70-36 від 2 листопада 2011 року, винесено інспектором 2-го батальйону 3-ї роти управління патрульної поліції у Харківській області лейтенантом поліції Вовк Богдана Вікторовича про притягнення Геращенка Сергія Вікторовича до адміністративної відповідальності за частину 2 статті 122 КУАП та накладення адміністративного стягнення у виді штрафу в розмірі 425 гривень. Провадження по справі про адміністративне правопорушення відносно Геращенка Сергія Вікторовича за частину 2 статті 122 КОАП закрити на підставі пункт 1 частини 1 статті 247 КОАП за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Повний текст рішення буде виготовлено та проголошено 6 березня 2020 року о 8 годині 30 хвилин. Рішення може бути оскаржено в поліційному порядку до 3-го поліційного адміністративного суду через Великобрудський районний суд Харківської області до дня початку функціонування єдиної судово-інформаційно-демократичної системи шляхом подачі поліційної скарги протягом 30 днів з дня оголошення. Якщо судове засідання було оголошено лише вступну тривожну частину рішення суду або розгляд справи в порядку письмового провадження, зазначений строк обчислюється з дня складання повного судового рішення. Учасник справи, якому повне рішення суду не було вручено, подання оголошення до складання має право на поновлене пропущення строку на поліційну скаргу рішення суду, якщо апеляційна скарга протягом 30 днів дня вручення повного судового рішення. Рішення набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, що скаржено боком. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо не скасовано, набирає законну силу після повернення апеляційної скарги. Відмовити апеляційне провадження чи закриття апеляційного провадження або направлення законне набрання законної сили рішення за наслідки апеляційного провадження. Позивачем є Геращенко Сергій Вікторович, зазначив дату народження, уродженець міста народження, ідентифікаційний номер, зазначено паспорт, серія номер
ким виданий, дата видачі і місце реєстрації зазначеного адреса. Відповідачем зазначили інспектор 2-го батальйону 3-ї роти управління патрульної поліції Харкова сили, лейтенант поліції Вовк. Ініціали. Також зазначена юридична адреса. Головуючий суддя Великобородський суд Харкова М.І. Рикард Підпис. Сідаємо, будь ласка. Герасенко Сергій Вікторович. Підходьте до мікрофона. Роз'яснено суть рішення. Це проголошено вступна територіальна частина. Протягом 5 днів, а тобто до 8 години 30 хвилин 6 березня 2020 року судом буде виготовлена метувальна частина судового рішення. Чому суд таке прийняв рішення? І ви маєте право отримати повний текст судового рішення. Якщо у вас не буде, буде направлено на вашу адресу. Скажіть, будь ласка, це проголошена вступна територіальна частина судового рішення. Вам зрозуміло суть рішення? Зрозуміло. Ваш адміністративний позов задоволено, постанову скасовано і провадження по справі закрито за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Пункт 1 частини 1 статті 247 Кодексу про адмінправопорушення. Є представник, будь ласка, у вас є питання? Питання немає. Якщо питань немає, зараз почекайте, вам буде вручена вступна оперативна частина судового рішення. На цьому судовому засіданні оголошується закритим. Прошу встати. На адресу Лука. Так, друзья, ну как вы видели, судья просто красавчик. Сделал вообще все по красоте. Полицейские, как всегда, облажались. Как всегда, своими словами говорю, загнались. Ты довольный решением? Ну, конечно. Ну, пацаны, не будьте терпилыми обращаться. До Вадоса, до Алексея Михайловича. Реально, пацаны сразу помогут. То есть, ну тоже надо понимать, что адвокат, как бы адвокат. Вадос вот чисто пацанчик помогает, красава. Нормально все. Да. Алексей Михайлович. Это такое впечатление, когда мусора жахнет. Дуже приятно. Это кайф, скажи. Да, да. Это вам, кайф. Да, когда вам понравится. Когда ты на дороге терпила, а да, в суде да. Ты просто как нормальный человек. А он не приезжает, потому что он теперь терпила. А если бы он бы приехал, ты поверь, ты массу удовольствия получил бы, как Алексей Михайлович его просто немножечко по закону нагибает, как мостик. Алексей Михайлович, ну я думаю, что судья был вполне адекватный и вообще ему... Очень объективный у нас судья. Да. Обратите внимание, очень много документов, которые были старым руководством, не просто так совпало, что они уже сейчас не работают в управлении патрульной полиции, поэтому, может быть, за этим и было это судебное решение, которое подтвердило, что все там незаконно у нас. И те, которые незаконные документы предоставляли, они все уже, к сожалению, уволены. Так что обращайтесь до Вадоса, подписывайтесь на канал, лайки, надзор, телеграм-канал, обязательно подписывайтесь, вот там вам поможет. И обязательно обращайтесь к нашим адвокатам Алексею Михайловичу и Юрию Кубай. Да. Все, всем пока, ребят. Лайки. Все, отлично.